Столиця готується до значного підвищення тарифів на проїзд. Тому карта киянина допоможе економити 8 гривень на поїздці. Адже коли ціни зростуть до 20 гривень, власники картки сплачуватимуть 12 гривень за проїзд. У відділеннях Ощадбанку картку киянина зможуть отримати і мешканці області, але за умови, що офіційно працевлаштовані у столиці. Для цього треба заповнити відповідну анкету заяву. При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код, довідку, про реєстрацію та довідку з місця роботи. Також карту киянина мають право отримати переселенці із зони АТО. В такому випадку потрібно мати довідку про взяття на облік особи, яка приїхала з тимчасово окупованої території України.